Ми зараз знаходимося в Тресорі, в місті Лееуварден. Тресор – це найбільша бібліотека, а також музей і архів. І тут зберігаються твори фризьких авторів, а серед них теж переклади українських авторів. І зараз у мене в руках є переклади української поетеси Леся Українка. Contra spem spero, over wij trieste jerstige tezen, zocht de mighty bring goud natuur. Bloed is jonk hit in triestes dan fezen, bij het kantelen van het seizoen. Nee, ik zoel leidje, loed op trog mijn trennen, zong een lied, komt mij het lijn te nij, trog tien hopen in hoopje te kennen. Zoek besteen, trieste tezen, werd wij. Vdoog hoe temno je niets kunnen weten, ne stuljul ni na chwilko oce. Все шукати музирку провідну, ясту владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Всього перекладені фризькою мовою 5 віршів Лесі Українки. Серед них відомі «Contra spem spero» і «Надія». Коли дізналася, що є переклади фризькою мовою творів Лесі Українки, я була дуже здивована, тому що я не очікувала, що такі переклади існують. Це дуже цікава історія, як з'явилися ці переклади. Був такий професор в Києві, професор Жуктенко, і він був професор теж фризькою мовою і сам переклав різних творів фризьких письменників українську мову. А потім теж дуже хотів, щоб ще було фризькі переклади українських творів. І тому просив у друзів фризьких письменників, і вони зробили ці переклади не тільки Лесі Українки, а й інших письменників. Коли мені було 11 років, я, по-перше, бачила Євробачення і побачила там виступ Руслани. І мені дуже сподобалась її пісня, і я тоді почалося захоплення в українську музику і теж більш загальному в Україну. Іноді виступ на Євробачення може мати великий вплив на життя. І через Євробачення я дізнався про українську культуру, про танці, і тому і зараз танцюю в ансамблі в Нідерландах «Українські народні танці».